сьогодні зібрались біля пам'ятки архітектури, особняк середини 19 століття. Цих будинків такого типу особняків в Дніпрі залишилось насправді дуже мало, це поодинокий випадок. Навіть відомості про первісного власника цього будинку не залишилось. Тут був не тільки будинок, а й комплекс дворових будов. Територію садибу купив Пчолкін Давид. Після його смерті залишилась ця маєток весь його дружині, яка після своєї смерті передала це все до міста. Після того міська рада тут заснувала благодійне товариство, в якому допомагали безпритульним, безробітним. Були створені на дворових територіях, ми теж можемо побачити старі корпуси, в яких знаходились майстерні, їдальні, а також такі місця для тимчасового проживання. Після радянської влади тут розмістились навчальні заклади ПТУ, в яких готували токарів, сварщиків, слюсарів. Наразі ця будівля належить Міністерству освіти і культури України. На жаль, жодні звернення, які надсилались і міським головою, і управлінням, і до Верховної Ради, і до Міністерства освіти, не дають ніякого зараз вирішення на звернення, або не відповідають, або відповідають, що розберуться. За 2 роки листування і домовленості, спілкування за телефоном, жодних дій балансоутримувачам і власникам не було вже так. Враховуючи те, що пам'ятка все швидше руйнується, зараз було надіслано на тому тижні звернення до власника, ініціюється подача до суду документів щодо незадовільного утримання будівлі. На жаль, по закону написано, що якщо власник погано утримує будинок, будівля його може бути через суд вилучена у державну власність. Враховуючи, що це і зараз державна власність, то створюється така юридична колізія, що держава і зараз не доглядає за пам'яткою. Але ми думаємо, що таким чином Міністерство освіти передасть цю будівлю або в оренду міста, щоб місто могло привести цю будівлю до належного стану, або передасть другому державному підприємству, яке зможе доглядати за пам'яткою. Бо за Конституцією України держава має доглядати культурну спадщину. Це одне з головних завдань – збереження культурної спадщини і надбань попередніх поколінь.